Шукачі роботи та роботодавці зустрілись. Кременчуцький центр зайнятості провів ярмарок вакансій. Станом на 21 вересня на обліку в Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості перебуває 2129 безробітних. Тож це ярмарок – гарна нагода для шукачів роботи познайомитися з актуальними на сьогодні вакансіями. Основним головним завданням служби зайнятості є якісний підбір підходящої роботи для шукачів та укомплектування вакансій роботодавцям. Роботодавець – це найважливіший партнер центру зайнятості у реалізації державної політики зайнятості населення. У період жорсткого карантину, на жаль, в нас не було можливості на такі великі ярмарки вакансій, і всі співбесіди з роботодавцем, міні-ярмарки вакансій організовувалися онлайн-режимом. 24 представники різних підприємств демонстрували шукачам роботи свої пропозиції. Ми одні з найбільших перевізників нафтопродуктів по місту, по Україні, і пропонуємо роботу водіям категорії Є. У нас повний соціальний пакет, вахтовий метод роботи 15/15 або 7/7, висока заробітна плата, офіційне працевлаштування. Так що, якщо є бажаючі, приходьте до нас, ми знаходимося за адресою вулиця Свіштовська, 15, біля нафтопереробного заводу. Сфера торгівлі завжди актуальна та потребує фахівців. Люди на ярмарку цікавились умовами праці та залишали свої контакти представникам різних підприємств. Ми шукаємо торгівельний персонал, торговий персонал. От також пропонуємо роботу для студентів навіть на неповну занятість. От раді всіх запросити до нас, приходьте. Люди цікавилися, що приємно. Будемо мати надію, що це буде плідна співпраця. У цьому році найбільшим попитом користуються такі професії, як інженери, лікарі, бухгалтери, вчителі, слюсарі, зварники, продавці, кухарі, вантажники. Займаємось продажем сантехніки, електротоварів, а також наданням послуг в цих сферах. Нам потрібні амбіційні молоді люди на посади продавець-консультант сантехніки, електротоварів, на ведення соцмереж, сайту, а також слюсар-ремонтник. Чекаємо молодих людей, які зацікавлені у високій зарплаті достойній, а також мають креатив і хочуть працювати у гарному колективі, у молодому. Можливо, ви мрієте поповнити ряди правоохоронців. На ярмарку вакансій представники патрульної поліції пропонували роботу для людей віком від 18 до 40 років з повною вищою освітою та посвідченням водія категорії Б. Після медичної комісії, після здачі нормативів і тестів, вона приймається на службу і поступає на навчання до Академії патрульної поліції в місті Київ. Там вона вчиться 6 місяців, під час яких вона отримує стипендію кожен місяць близько 7 тисяч гривень. Харчування там безкоштовне. Після навчання вона приїжджає сюди і поступає на роботу сюди, на службу. Тут вона отримує заробітну платню, грошове забезпечення – 11 200 гривень. На ярмарок вакансій приходять не тільки ті, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, а й ті, хто вже має роботу та бажає її змінити. Під час зустрічі з роботодавцями гості ярмарку мали можливість знайти вакансії, які їх цікавлять. Я працювала в компанії АТБ Маркет продавцем-консультантом, зараз звільнилась за згодою сторін. Хотіла знайти щось подібне, але знайшла ось там і патрульна поліція, і інша професія, яка пов'язана з просуванням товару в інтернеті, і думаю, чому б ні, чому б не спробувати себе в якійсь іншій сфері. Пам'ятайте, роботу знаходить той, хто її шукає. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.